Люди купують речі, які їм не потрібні, на гроші, яких у них немає, щоб справити враження на людей, яких вони навіть не знають. Цей крилатий вислів Клайда Гамільтона часто цитують колектори. Сьогодні у зоні ризику позики. Навіщо українці позичають гроші? Чим вони ризикують? І за яких умов варто брати кредит в Україні? Про це ми сьогодні і поговоримо. У яких випадках без позики не обійтися? Коли от гроші потрібні і їх у нас немає. Не знаємо, от де в кого можна позичити. Що це за випадки? Світлана Анатоліївна. Ну, люди дуже багато часу витрачають на непотрібні речі. Тому що замість того, якби сприймати себе такими, як вони є, вони намагаються себе прикрасити чимось для того, щоб скласти про себе краще враження. А для того, щоб скласти в якихось певних кругах краще враження, необхідні гроші, необхідні якісь сучасні іграшки, наприклад, машини дорогі, телефони. Ну, як правило, на що люди от потрібні гроші? Але без цього можна обійтись. А чи бувають такі випадки, що без грошей аж ніяк не обійдешся? Наприклад, хворий хтось з близьких, треба терміново рятувати. Ще гірше, якщо дитина. Чи багато таких випадків? Ну так, гроші потрібні, якщо, наприклад, хтось хворий і ставиться питання життя і смерті. Це є оправдані витрати, тому що вони йдуть на благо, на рятування життя. Тоді це є така витрата, яка її можна обґрунтувати і пояснити. Ну, коли витрати робляться для того, щоб купити якийсь новий, модний, дорогий мобільний телефон, який коштує, наприклад, 5-6 тисяч гривень, це є невиправдана якби витрата, тому що людина, вона залазить в борги. І цей телефон вона деколи може просто загубити, в неї його можуть вкрасти. Тобто це є така річ, без якої життя не зупиниться і нічого не станеться. Так же само, як і дорогущі машини. Тому що машина – це не є засіб якогось соціального статусу, це є просто якби для роботи, для засібу пересування. Тобто вона повинна виконувати певні функції, бути практичною, а не тому, щоб людина їздила на дорогій машині і робила просто то, що в неї там завишена самооцінка, чи вона від того сприймає себе якось краще. Людина повинна себе нормально, адекватно сприймати в будь-яких умовах і залишатися людиною. А тут виходить, що іграшки, тобто сучасні іграшки, вони дають людям відчуття повноцінності. Світлано, а якщо, наприклад, треба вивчити дитину, або складається така ситуація, в людей руйнується їхнє сімейне життя. І для щастя необхідно тільки відселити тещу в іншу квартиру. А цей от розмін трьохкімнатної на дві, наприклад, однокімнатних, він потребує якоїсь певної суми. Варто брати позику? Ну, якщо більше немає ніяких варіантів, я думаю, що позику варто брати. Тому що взяти сучасний світ, за кордоном більшість людей, вони живуть за рахунок позик. І, знову ж таки, суспільство має бути виховане і сучасне, і нормально ставитись до кредитування і до кредитів. Чомусь в нас, в нашому суспільстві, взагалі до кредитів якесь дуже таке двояке відношення. З одної сторони, деякі люди беруть кредити з метою, обдурити державу чи обдурити ці банки. Тобто вони не дають собі повної у них немає відсутня відповідальність, тому що це серйозно, це не є гра, коли можна все припинити. Якщо ти підписуєш певні документи, ти вже є фігурантом певної справи. І коли ти закриєш цю справу, тільки тоді ти отримуєш вже свободу. Тобто люди самі себе затягують, як би сказати, в капкан, а потім в них виникають певні проблеми. Тому що, можна сказати, що зараз є такі випадки, що люди, взявши кредити, вони щинюють самогубство. Але коли був випадок, що пара повісилась, але перед тим вони купили телефони, на що вони витратили гроші? Вони взяли кредит, купили телефони, так як вони не змогли за них розрахуватися, вони вчинили самогубство. Отже, люди задумуються вже тоді, коли вони не можуть виплатити кредит, а чи так потрібні були ці гроші. Але от як ми зараз з'ясували в студії, все ж таки бувають випадки, коли гроші конче потрібні. Так? І так. Потрібні вже. І от, власне, якщо гроші потрібні вже, це також, напевно, якийсь є фактор ризику, так?
треба терміново. От якщо гроші треба терміново, чим ми ризикуємо? Чим ми ризикуємо? Ну, в першу чергу, відповідно до чинного цивільного законодавства, у нас, в принципі, є дві форми, та, ну, позики, бо ми привикли говорити позика. Це безпосередньо позика, тобто, коли одна особа позичає іншій особі певну суму грошей, і особа зобов'язується через певний час повернути. Таким договором може бути передбачена сплата відсотків, може бути не передбачена. Це як сторони між собою домовляться. Ну і безпосередньо сам кредит. Що таке кредит або кредитний договір? Це договір між банківською установою або іншою фінансовою установою, яка має право на надання фінансових послуг і фізичною чи юридичною особою про надання кредиту. Також визначаються умови цього кредиту, порядок повернення і тому подібне. Зразу, чим ми ризикуємо? Знову ж таки, я завжди закликаю перед тим, як укладати договір, особливо в письмовій формі, обов'язково уважно його читати. Тому що якраз ці ризики можуть бути закладені вже в самому договорі. Якщо уважно його прочитати, людина може себе вберегти від необдуманих кроків. Анатолію, але бувають випадки, коли не підписують люди договору. Якщо це наші добрі знайомі або батьки, про які договір йдеться? Йдеться про чесне слово, мабуть, але чи варто в таких випадках писати хоча б розписку, що гроші взяли? Я вважаю, що писати розписку варто, тому що практика, судова практика така, що розписка сприймається і судом визнається як певний, як письмовий вид договору позики. Знову ж таки, скажу зі своєї практики. Суди в нас беруть до уваги тільки письмові докази, тобто в тих випадках, коли це стосується грошей і коли стосується позики. Що треба обов'язково зазначити в документі? Як в розписці, так і в договорі? По-перше, це повинна бути реальна сума, сума грошей, які позичаються. Також можуть бути позичені і речі. Цивільний кодекс про це говорить. Тобто, що позичаєте, це повинно бути вказане. Чому? Тому що якщо в мене були випадки, людина брала будівельні матеріали, наприклад, ну, але написали певну суму грошей. Потім там частину матеріалів повернули, але суд прийняв до уваги розписку стосовно грошей. Ні показів свідків і тому подібне суд до уваги в стосунках з грошима не приймає. Тобто, що написано в договорі, таким чином і по цьому шляху йде суд в випадку стягнення. Знову ж таки, тут ще одне. Позичають люди гроші. Думають, та я через місяць, через два віддам, Бог з ним, там напишу якісь відсотки, які завищені чи якось по-іншому, або просто напишу відсотки, але вони між собою домовилися, що не будуть ті відсотки сплачувати. Однак, коли потім звертається позивач в суд і каже, прошу стягнути, суд в тому числі і стягує ці відсотки. Тому, якщо йдеться про речі, то, відповідно, напевно, якось відшкодовувати треба те, що ними користувалися. Те, що ними користувалися. Чи інколи відшкодовують і повну вартість тої речі, яка була зношена. Ну, от як тут бути? За загальним правилом річ повинна повернутися в тому стані, в якому вона бралася, з врахуванням є поняття природнього зносу. Однак, знову ж таки, я кажу, сторони, це позика чи кредит, це є добровільний договір. Сторони мають право між собою узгодити всі ці моменти. Тому, знову ж таки, перед тим, як його підписувати, необхідно уважно прочитати це, по-перше, а по-друге, ставити ті умови, які людині підходять. Так, важко зараз рекомендувати, коли дійсно людина в скрутному становищі, допускаємо, що це не якась забаганка, а дійсно скрутне становище. І я вважаю, що деякі позичальники інколи діють недобросовісно, користуючись цим скрутним становищем, фактично вони заставляють людину підписувати договір на не зовсім справедливих умовах, ставлять умови, які важко виконати. Але, знаєте, в нас люди сподіваються на якісь покращення і так далі, і тому подібне. Сподіватися завжди треба на ліпше. І не оцінюють своїх можливостей,
по поверненню цього кредиту. Звичайно, ну, таких випадків, як розповідала Світлана, я особисто в своїй практиці не зустрічав, але випадків, коли з невеличкого кредиту виростали в кілька разів ці суми, і люди практично опинялися, ну, на грані бідності, я знаю дуже багато, і знаю, коли забиралися речі і тому подібне. Знову ж таки, хотів би ще на один момент звернути увагу. Що договір позики, що договір, що кредитний договір. Це є, як правило, договір, ну, на суму, яка значна, скажімо так. В законі у нас є таке поняття, не є договір побутового характеру і непобутового. Я веду до того, що якщо, наприклад, одна з людей, яка позичає гроші, перебуває в шлюбі, то законом передбачено обов'язково згода другого з подружжя на укладення такого договору. Чому я звертаю на це увагу? Тому що інколи недобросовісні позичальники на цей момент уваги не звертають, або не хочуть звертати, їм тільки віддати гроші, а потім з людини стягнути. І потім приходить одне з подружжя, каже, от в мене там чоловік чи дружина от позичив, зараз нас забирають хату. Ну, так, як кажуть в Тернополі, чи там квартиру, чи будинок, розумієте? І... Анатолію, чули таке, що гарантію того, що квартиру не заберуть, є те, що в ній проживають діти до 18 років. Чи це дійсно є гарантія? З однієї сторони, це є гарантія, тому що в всіх справах, де зачіпаються інтереси неповнолітніх, обов'язково задіюється орган опіки і піклування. Але тут ще є один момент. Наскільки мені відомо, особливо банківські установи, не стараються не укладати договора, кредитні договори, як з заставою нерухомості, тобто з іпотекою, якщо там прописані неповнолітні діти. Тому що в нас інтереси неповнолітніх захищає держава, тобто є, знову ж таки, декларація прав дитини міжнародна, становище дитини не повинно погіршуватися в випадку, якщо буде накладено стягнення на квартиру, дитина залишиться на вулиці, звичайно, що ніхто цього не допустить. Але, знову ж таки, я в практиці зустрічав які випадки, що, наприклад, особи, бажаючи все-таки отримати кредит, приховують те, що там проживають неповнолітні. Навіть були випадки, що надаються недостовірні дані про те, що там відсутні в тій квартирі неповнолітні. І фактично в такому випадку в банківської установи з'являється шанс стягнути, скажімо, в рахунок боргу, стягнення звернути на цю квартиру чи на будинок. Любов Володимирівна, чи дійсно банки не хочуть укладати угоду, в якій заставою є квартира, в якій, в свою чергу, проживають неповнолітні? Чи це дійсно так? Так, такі угоди не укладаються, але ми так, оскільки вже загалом говоримо про кредити, то я би хотіла декілька слів аргументувати також, потрібні кредити людям чи не потрібні взагалі. На мою думку, дуже важливо, щоб людина сама прийняла рішення, чи може вона позичити гроші, розуміючи те, що ті гроші обов'язково треба буде повернути. Це один момент. І другий момент – за користування грошима необхідно буде заплатити і відсотки, і всі витрати, які будуть зазначені в укладеному договорі. Тому, відповідно, якщо людина для себе, прорахувавши свій щомісячний дохід, розуміючи свої доходи і розуміючи, що їй необхідно буде частину доходів постійно сплачувати продукти харчування, комунальні послуги, забезпечувати умови проживання, і лише частину вона зможе повертати банку як позичені гроші і як плата за відсотки. Якщо людина для себе прийме рішення, виважено, зважено підійде до отримання рішення, якщо вона
проконсультується і отримує кваліфіковану консультацію працівника банку, який розповість їй про всі можливі ризики, який перед отриманням, особливо перед підписанням кредитного договору, розкаже її і всі застереження, які можуть бути на певних етапах при обслуговуванні вже кредиту. І якщо людина не так моментально, а ще подумає додатково і прийме рішення, то я вважаю, що такий кредит буде на користь людині, тому що в яких ситуаціях варто звертатися за кредитами? Любов Володимирівна, не можу не запитати просто. От ви кажете, що якщо є хороший банківський працівник, який пояснить, а от за якими критеріями вибрати оцей банк і оцього працівника? Адже навіть в престижному хорошому банку працівники бувають різними. Треба обійти всі банки, чи спочатку треба обрати банк, а вже потім працівника? От як, чим керуватися? Ви знаєте, на сьогодні на території України здійснюють свою діяльність близько 180 банків. Всі ці банки мають регулятора, це є Національний банк України. На сьогоднішній день Національний банк України прописав обов'язкові вимоги для всіх банків, і я думаю, що серйозний банк дуже обережно і ці вимоги не буде порушувати. Є спеціально розроблена пам'ятка до позичальника, для позичальника, яка має бути розміщена на всіх видних дошках оголошення, десь в залі очікування, де людина, яка зайшла до банку перед тим, як підійти до менеджера, отримує такі загальні застереження, які її можуть очікувати при отриманні кредиту. Як правило, дуже важливим є мета кредитування. Допустимо, якщо ми говоримо про такі кредити, великі кредити, які йдуть як на покупку нерухомості, такі кредити, як правило, беруться на 20 років, це є тривалий період, і людина повинна серйозно подумати, чи потрібний такий кредит? На мою думку, якщо до цієї події готується сім'я, якщо в них дійсно є потреба покращити умови проживання, і в них є вже певна накопичена сума, не вистачає, там, допустимо, 50%, 40%, я думаю, що їй доцільно звернутися до банку і попросити цю суму коштів, яка їй не вистачає, для того, щоб вже сьогодні покращити умови проживання, для того, щоб забезпечити своїм діткам нормальні умови проживання. І протягом тривалого періоду часу, на сьогоднішній день цей період може бути від 10 до 25 років, виплачувати такий кредит. Тому я вважаю, що такий кредит буде на користь людині, тому що все одно варто прорахувати, що їй, а якщо це мова йде ще про наймане житло, все одно певну суму витрат їй би прийшлося відкладати на оренду приміщення, а тут в неї є можливість своє. Причому, якщо, допустимо, є сума накопичених коштів, і за ці гроші вона може дозволити собі купити однокімнатну квартиру, там не покращеного планування, не в такому мікрорайоні, як вона хоче, але вона чітко прораховує і розуміє, що, допустимо, за 5 років чи за скільки в неї є стабільний дохід. Тоді людина буде там додатково там зроблений ремонт, понесені витрати на оподаткування, на нотаріусів, на заключення цієї угоди. Тобто людина зробила велику суму витрат, які буквально через короткий період часу вона розуміє, що їй повторно треба буде їх здійснювати. Тоді в такому випадку варто звернутися до, як ви кажете, хорошого працівника банку, поспілкуватися. І працівник банку любий. Зрозуміти, що він хороший працівник. Ви розумієте, що на сьогоднішній день в банків так легко торгувати грошима, тому що банки насправді це лише посередники. І з однієї сторони в цього самого менеджера може сидіти людина, яка хоче довірити свої власні кошти на зберігання банку і, відповідно, за це отримувати дохід. І банк їй повинен гарантувати, що ті кошти, тому що має наповнюватися ресурсна база, банк лише посередник. Він не має власних коштів для всіх обсягів кредитування. Йому треба гроші залучити, а потім, відповідно, визначитися, кому
ці кошти можна надати в кредит, маючи гарантії, що ця людина буде своєчасно їх повертати, сплачувати відсотки за користування, і відповідно не буде в жодних із трьох сторін ніяких проблем. Тому працівник банку, поважаючого себе банку, він не буде нав'язувати цю послугу тій людині, яка десь, може, несвідомо, невиважено підійшла, от моментально захотіла, не маючи абсолютно ніяких коштів, не маючи стабільного доходу, не розуміючи, тільки є просто бажання от жити в великій, красивій, зремонтованій квартирі. Тому працівник банку, він просто відповідно до своїх внутрішніх правил банку, він зобов'язаний бути корисним в такий момент потенційному позичальнику. А про ризики він одразу попередить. Ви вже одне сказали, він не буде ніколи нав'язувати. Це вже допомога нашим глядачам. Ви знаєте, на сьогоднішній день є така трошки, так би мовити, викривлена, на мою думку, ситуація на ринку кредитування, тому що отакі кредити, про які я розповідаю, на сьогоднішній день, на превеликий жаль, надають не всі банки. Тому що це під силу банку, ну, можна сказати, так, здоровому, потужному, тому що розуміти, що ти вкладаєш гроші, які будуть повернуті тобі через 20 років, це треба бути, ну, впевненим в своїй діяльності. Відповідно, на сьогоднішній день, і враховуючи десь категорію позичальників, їхню дохідність, на превеликий жаль, на сьогоднішній день переважають кредити не іпотечні, не автокредити, не такі споживчі кредити на певні цілі, а саме отакі, якби їх назвати, швидкі кредити, які видаються всюди, всіх торгових залах, всіх, ну, дуже багато фінансових структур, які пропонують такі кредити, які є достатньо дорогими. І, на превеликий жаль, на мою думку, я як спеціаліст іноді просто не можу спостерігати, як в таких кредитах є люди, які запросто могли отримати іпотечний кредит, які запросто могли отримати автокредит, який по вартості є в 5 разів дешевший, аніж оцей кредит, який, можливо, навіть розрекламований як 0, під 0,1% річних. Але є інші витрати, там, щомісячні комісії, є. Я думаю, що цей відсоток не є реальним, тому що варто розуміти, що банки – це не є благодійні структури. Основною метою їхньої діяльності – це є отримання прибутку. І, відповідно, вони діють відповідно до своїх установчих документів. І вони, як правило, будуть видавати кредити з метою зробки коштів. Тут має бути інтерес. Звичайно, ви сказали таку фразу, що кошти вони повернуть, ці люди, які взяли кредит, за 10-25 років, так? Ну і, звичайно, банк хоче на цьому заробити, і тому є певний відсоток від тих коштів, які позичили, мусять люди заплатити, так? На ваш погляд, який відсоток є сьогодні в Україні прийнятним? Під який відсоток кошти позичати вигідно? Адже будь-яка співпраця має бути якою взаємовигідною. Ну, це знову ж таки, повертаємося до того, що банки все-таки це є посередники. Відповідно, якщо на сьогоднішній день людині, враховуючи там валютні ризики, враховуючи можливість відкласти певну суму коштів відповідно до можливості отримання доходу, і на сьогоднішній день також необхідно зацікавити людину для того, щоб вона скористувалася послугами банку, відповідно віднесла свої кошти, враховуючи всі ті ризики, і довірила там на рік, на два, розмістила і отримувала за це дохід. Тому що для людей, яка не буде впевнена, що цей дохід може бути для неї виявитися в кінцевому результаті не доходом, а збитком, вона не буде розміщати свої кошти на рахунках банку. Тому банки також повинні на сьогоднішній день відповідно до ринкових умов пропонувати відсоткові ставки ринкові. І якщо на сьогоднішній день середня відсоткова ставка за депозитами – це 17-18,
то відповідно ще плюс маржа, відповідно кредити, вони не можуть бути сьогодні дешевшими, аніж 17-18. Але це, знову ж таки, я говорю про кредитування, іпотеку, авто. Тому що якщо говорити от про такі швидкі кредити, їх, як правило, називають бланкові, тому що такі кредити не мають застави, і відповідно в банків ризик неповернення більший, тому що в випадку, коли там в силу різних обставин людина не зможе повернути цей кредит, то банк не буде мати заставне майно, яке він реалізує і погасить кредит. А за якими ознаками банк може також прорахувати оці ризики? Поверне людина кредит? Чи також враховується платоспроможність. Є, як правило, банки вимагають довідку про доходи, яка є підтверджуючим документом про отриманий дохід. Є дуже важливо, до речі, на сьогоднішній день, дуже важливо такий термін, як кредитна історія. Раніше ми з таким терміном не зустрічалися, а на сьогоднішній день банки є доступні реєстри, і людина, якщо вона вже користувалася кредитом і десь проявила просто недобросовісне відношення, тому що якщо там є підтверджуючі документи, що це чи там лікування, чи десь відпустка, чи якісь там інші такі причини, коли їй не нагадав менеджер, а вона просто не змогла це зробити, то відповідно ці документи є пом'якшувальними, але загалом таке правило, що банки хочуть мати відносини з людьми з позитивною кредитною історією. Тому якщо вже є в людини досвід неповернення кредиту, то інший банк, як правило, відмовить в наданні кредиту такій людині. Любов Володимирівна, довелось мені почути таку історію, що от людина взяла кредит, так? Спочатку платила справно, але одного разу вчасно з такої причини позитивної, так, не змогла повернути платіж. Потім весь кредит погасили, зламали кредитну картку. І думали, що на цьому ця історія закінчилася. Коли треба було повторно взяти кредит, і це вже робили в іншому банку з певних причин, відмовили в кредиті. Сказали, ви вчасно не погасили платіж. Чи у всіх банках таке можливо? Ну, те, що зламали оцю картку, це вже лишнє, тому що картка – це лише пластик, і на ньому, як такої інформації, що просто думати, якщо ти фізично знищив картку, то ти знищив всю інформацію, яка на ній, то це неправильно так думати. В будь-яких випадках необхідно звернутися до банку, де була заключена угода, пересвідчитися, попросити або випуску порахунку, або попросити всю інформацію, яка підтверджує стан її рахунку, пересвідчитися в тому, що дійсно було здійснено платіж, так як вона собі уявляла. І відповідно, якщо ви кажете, що це є... Коли я сказала, з позитивних причин вони не змогли заплатити, я не розказала ще далі продовження цієї історії. Наступного місяця вони погасили всю суму. Отже, бачите, вони не розтягнули цей платіж так, як воно мало бути. Вони навіть швидше погасили. Але потім... Рішення про отримання кредиту, воно завжди індивідуальне. На сьогоднішній день, коли люба людина звертається до банку, для неї особисто буде індивідуальне рішення. Немає таких загальних умов, що всім людям такого-то віку, які проживають на такій-то території, чи які працюють в такій-то організації, видається там такий кредит в такій-то сумі, і всім по списку йдуть і беруть. Як правило, це завжди індивідуальне рішення. І коли приймається індивідуальне рішення, спілкуючись з працівником банку, людина надає інформацію. Якщо людина сама підійшла і сказала, ви знаєте, в мене був такий-то прикрий випадок, в силу такої-то причини, в мене була затримка в обслуговуванні кредиту. Врахуйте це, що кредит там був погашений, чи це є цей. І якщо ця інформація опрацьовується попередньо, я думаю, що це не буде підставою для того, щоб цій людині вже в подальшому не користуватися в своєму житті кредитами. Але якщо кожна своя кредитна історія, але треба знати нюанси. Але якщо інша ситуація, в людина користувалася кредитом, забула за нього, або просто свідомо прийняла рішення, що вона не буде його повертати,
пам'ятати, пройшло там декілька років, і їй знову потрібні кошти, і вона проходить в інший банк і звертається за кредитом, і на запитання працівника банку, чи користувалися ви кредитами, чи є у вас діючі кредитні зобов'язання, вона каже ні. Я кредитів в своєму житті ніколи не мала, а потім з'ясовується факт, що є такий прикрий момент, тоді я думаю, що це дійсно буде відмова в наданні кредиту. Є ще одна цікава історія, от мені люди розповідали. Виникла потреба отримати гроші. Вони пішли в один банк, взяли кредит. За якийсь час зрозуміли, що виплачувати його буде скрутно. Що ж робити? Пішли в інший банк, взяли кредит і віднесли в той в перший банк. За якийсь час звернулись в третій банк і знову. Вони так ходили колом по багатьох банках, але кредити віддавали вчасно, гроші повертали. От чи зараз таке можливо? Це було років 5 тому. Чи можливо таке перепозичання грошей в інших банках? Є ситуації, дозволені законом, коли один банк дає дозвіл на чи наступну іпотеку, чи на перекредитування. Тобто в людини є право, вона отримала кредит в одному банку, і на сьогоднішній день відсоткова ставка за користування кредитом для неї є високою. Вона, вивчивши ситуацію, бачить, що є інший банк, який на таких самих умовах може запропонувати значно дешевші умови. І вона звертається до банку, але знову ж таки вона повинна попередити банку мету отримання коштів. Якщо вона каже, що це в мене є необхідність перекредитуватися, тобто погасити зобов'язання в такому-то банку, отримавши вас, це однаково в якийсь момент треба буде гроші віддати. І таких історій, от, про які ми щойно говорили, є безліч. Давайте послухаємо, що люди взагалі думають про позичання грошей, на що, власне, їх позичають тернополяни, і чи вчасно їм доводиться гроші повертати. Моя порада – не позичайте і не будете віддавати. Береш чужий на час, а віддаєш свої і назавжди. Не рада, мабуть, позичати гроші. Не знаю, куди звертатися і де саме краще можна було позичати гроші. А чим ризикує людина, яка позичає гроші? Ну, залежно, де ризикує. Може попасти просто на якийсь певний вид процентів. Ну, якщо якісь, припустимо, фінансові групі чи в банку. Ну, просто-напросто треба переглядати кожний банк, і щоб орієнтуватися, що на чого. Які на які проценти може і на який період часу. Так що зачити гроші на рік часу чи на якийсь певний період часу, припустимо, знати, який процент, при яких умовах, що до чого, як, на які умови, припустимо, при несплаті даного проценту, який потрібно там оплачувати, чи щомісячно, чи як, на які дальші санкції несуть за собою. Стерігаючи тенденцію, то, що в нас відбувається не в нашій країні, а за кордоном там. Непогані відсотки, знаєш, що є в Штатах, орієнтовно 3% річних. Я думаю, що це було б непогано, якщо б в нас такі були, а не по 25, чи по 22, чи по більше відсотків річних. Грошей немає, а гроші треба терміново. Не знаю, можливо, друзів якихось своїх. Ну, в першу чергу, то до батьків. А в банки би зверталися, в кредитні спілки? Не знаю, напевно, що ні. Бо в мене немає просто можливості, наприклад, взяти того самого кредиту, потім його виплатити самому. То до батьків. Тільки до батьків. Вони не зрозуміли, вони, можливо, позичили б якихось друзів, родичів. Так було б набагато легше. Чому немає можливості взяти кредит і сплатити його? Ну, бо я студент, і в мене немає роботи, я повністю ще поки залежу від батьків. Але якби я мав би якусь роботу, мав би якусь мінімальну зарплату, тоді так можна було б. А на що би могли б взяти кредит, якщо б вже мали і довідку про доходи, і зарплату непогану? Ну, я не знаю, можливо, на якийсь відпочинок десь. Ну, більшість, певно, на відпочинок, або десь з друзями поїхати відпочити, або якщо є дівчина, десь з нею разом. До кого звертав бися? Тільки не до банків. А чому? Ну, бо тому там одні шахраї сидять. Водилось. І дуже зараз моторошно, бо віддати тяжко. А чи змогли дійсно вчасно віддати? І... Ні, квартиру віддали, плануємо дно, а коли взяли кредит, а воно долар був 5, а зараз 8. В два рази вийшло, що ти платив, наприклад, определену суму грошей, наче вже виплачуєш, а тут криза. Ну і вона нас всіх ставить на своє місце.
Коротше, як виходити в такі з таких ситуацій, як в них не потрапляти? Краще розполагати на себе, але і сивина часом не допомагає. А на що, власне, брали кредит? А? На що брали кредит? Ну, на виробництво, будемо так казати. Як підприємець, хотілося щось вложити. Єдине пожелання, господа, якщо можете обійтись без кредитів, обходитесь без них. Дай Бог. Всім пораджу. Не дай Бог брати кредит. Потрібні гроші. У кого би позичали? Ну, якби терміново, напевно, банк. За якими ознаками ви вибирали би банк? Да менше відсоток. А менше в Україні це зараз який? Менше, ну, 4-6%. Ви взагалі колись позичали в банка? В банку, так, да, позичали. Але там більше був відсоток, чи 19. Але це ще було років 5 назад, це було дуже давно. Отак, якщо терміново потрібні гроші, позичати гроші під проценти з заставою. Є тільки застава. Дуже висока застава. Виходить, 10% місячних. Тобто ти кожного місяця повертаєш 10% до тої пори, поки не повертаєш свої суми. Чи вдалося вам вчасно все повернути і що ви повертали поверх тої суми, яку взяли? Ну, якщо приблизно майже таку саму суму. Відсотків 70-80 тої самої суми. Майже вдвічі більше? Майже вдвічі більше, так. А коли ви брали кредит, це вас не зупинило чи ви про це не знали? Не зупинило, просто були потрібні гроші і іншого виходу не було. Уже ви про це знали? Так, я знала. Після того вже років 4 в банки не звертаюся. І, власне, які висновки зробили, поділіться з нашими глядачами? Ну, висновок такий, що краще розраховувати завжди на свої сили. І якщо потрібні гроші, краще порадитися з родичами, з батьками. В них по-любому якісь більші заощадження, і з ними краще вирішити ці проблеми, бо банки – це… Були недавно така ситуація, що я цікавилася, треба було, там називався любительський кредит, 15 тисяч. Якщо ти береш 15 тисяч, повертаєш за рік часу 36. Кожного місяця 1006 гривень. Самі розумієте, який це відсоток. Це 100% накрутка. Кредити я не брав ніколи в житті. А кого позичали? Так було. Великі суми не позичали особо. Стараюсь не позичати. А чому не користуєтесь кредитами? Просто не довіряю їм. А чому? Ти щось розповідав, чи великі відсутки, ліпше то, що я зароблю, то, що маю, то купив і все. А кредит – це таке діло. А який відсоток для вас був би невеликим, а прийнятним? Не знаю, я не задумувався над цим. Просто не, ніколи над кредитами не задумувався. Не варто. А чому? Ну, тому що може бути різні ситуації, в яких не зможеш віддати гроші, наприклад. Потім, наприклад, якщо в банках брати, може бути процент. Тобто, наприклад, може, ти, крім того, бувають такі проценти на скриті, тобто буває 1%, а коли береш, маєш гроші, виходить ще накрутка. Тобто є такі скриті, можна сказати, проценти, які часто бувають. А звідки ви про це знаєте? Ну, особисто з тим стикався. Тобто, знімаєш одну суму з банку, маєш ти погасити той процент, і ще плюс то, що ти зняв. Тобто, окремі такі скриті. Часто таке буває. А що може бути альтернативою? Не знаю, часто. Якщо, наприклад, треба зайняти гроші, то у батьків, наприклад, або в когось ближніх, таке що? Можеш зрозуміти, останній момент можна віддати. У мене не було досвіду, не брала, не доводилось. І, напевно, б кредит не дуже б хотіли брати. А якщо б така ситуація склалася, от терміново потрібні гроші? Власне, на що можуть бути терміново потрібні гроші? Не знаю, напевно, все-таки краще в друзів, рідних, близьких, ніж десь позику в банку. Ну, як на мене особисто. А трошки зараз така ситуація, такі? Що не дуже довіряю, напевно, банкам, кредитам. А чому не дуже довіряєте? Є якийсь власний негативний досвід, друзі, знайомі розповідали? Батьків було таке, що там, навіть не кредити, а депозит ставили, і потім дуже важко було забрати. Тому, думаю, краще все-таки не дуже. Хіба там вже не знаю, де не така ситуація, що ні в кого нема позичити, дуже срочно треба, але... Вам вже треба дуже добре провіряти, що за банк. Бог милував мене такої біди. А чому біди? А якщо складається така ситуація, що терміново на щось потрібні гроші, куди би звертались? Нікуди. До родини, до близьких, більше до нікого. Ви не довіряєте банкам? Ні, ви що? Ви що? А чому? Чому? Тому що там так можуть тебе надурити. І в тому договорі, щоб його всього прочитати, треба ой, як довго сидіти. А вони самі не роз'яснюють, а потім
А до адвоката, якщо звернутись? Ой, я прожила, слава Богу, 68 років. Я не мала справу з адвокатами ні з ким і не бажаю нікому. А про те, що банки можуть надурити, ви знаєте, з засобів масової інформації чи досвід? Брали, то вони потім заплатили процентів більше, ніж та річ коштувала. А кредитні спілки, то тоді мати справу з тими. Бо вони як появляються, так і зникають, і все. І гроші зникають, а в людей здоров'я йде. Я знаю жінку, яка чуть не помішалась в велику суму. Цей бала. На рік лікувалася в цих лікарнях. Так що. Я стараюся обходити з тим, що маю, або збирати, якщо вже треба на якусь річ. Бо то в наш час дуже тяжко. Отже, найбільше люди бояться відсотків і так званих прихованих відсотків накруток, так? От звідки можуть взятись ці приховані відсотки, накрутки? І як можна це обійти? Для того, щоб не склалося прикрих моментів, людина, яка звернулася до банку, просто повинна вимагати від працівника, щоб їй ще до отримання кредиту була надана в письмовій формі повна інформація про суму кредиту, про потребує цей кредит застави чи не потребує, чи необхідно цю заставу страхувати, які відсотки, які комісії. Причому менеджер банку зобов'язаний зробити їй детальний графік і розрахунок сукупної вартості кредиту. І з цими умовами людина повинна бути письмово ознайомлена перед підписанням договору. Тобто, коли в людини є повна, чітка інформація про всі витрати, включаючи витрати третіх сторін. Якщо, допустимо, договір потребує нотаріального посвідчення, то в цій сукупній вартості повинні бути включені і витрати на нотаріуса. І людина перед отриманням, причому в кінцевому розрахунку має бути виведена ефективна відсоткова ставка. Тобто не місячна, яка є як плата за кредит, а це є сукупні витрати по кредиту. І людина чітко повинна розуміти всі витрати, зважити і лише тоді підійти для звернутися для підписання кредитної угоди. Причому людина має право попросити проект підписаної проект кредитної угоди, і з ним якщо звернутися до адвоката. І може взяти її попередньо додому для того, щоб детально ознайомитися, може звернутися до адвоката, якщо вона розуміє, що можливо не може самостійно вичитати. Якщо чи можна щось в угоді змінити? Чи це стандартна угода, яка діє на території України? Її писали ті, хто в Києві, і ми тут на місці змінити нічого не можемо. Як правило, банки пропонують типові форми угоди. І, як правило, банки не йдуть на зміну типової угоди. Але ця людина повинна чітко розуміти зміст цієї угоди. І якщо в неї є якісь там застережливі випадки, вона може звернутися в інший банк. І ще, отут в сюжеті у нас таке прозвучало, що у тих, хто позичав у 2008 році, зокрема у валюті, часто виникали проблеми, бо позичена сума зросла в 1,6 рази. Чому? І взагалі, що зараз от робити тим людям, які не можуть погасити заборгованість? Як оцінити цей ризик? І чи в інших країнах банки позичають взагалі в іноземній валюті? Так, дійсно, ми маємо такий неприємний досвід, коли в 2009 році відбулася фінансова криза. Особливо неприємні моменти стосувалися тих, хто володів нерухомістю і якраз хто придбавав її за рахунок кредиту. Тому що ціни на нерухомість впали практично на 50%, а курс долара збільшився і дуже
значна частина всіх виданих кредитів всій банківській системі сягала саме в доларах десь близько 80%. І це мало місце, тому що ресурси в доларах були дешевші, такі кредити були дешевші. Допустимо, якщо на той момент гривневі кредити десь коштували приблизно 17%, то десь приблизно під 11 можна було позичати кошти в доларах. І відповідно, люди надавали переваги доларовим кредитам, не враховуючи курсові ризики, які можуть мати місце в будь-який період, чи тоді в період кризи, чи в інший період. Тому для людей... зараз ми захищені від цих криз? Зараз на сьогоднішній день фактично є заборона Національного банку кредитувати в іноземній валюті тих осіб, які не мають валютної виручки. Тобто, якщо у вас дохід в гривнях, отримуємо всі в гривні. Так, то відповідно такий кредит вважається дуже ризиковим, і банки, як правило, такі кредити не надають. А чому потреба виникає взяти кредит власне в доларах? Серед аргументів це є ціна кредиту. І ще в сюжеті прозвучало: давайте позичати в рідних, в першу чергу в батьків, в другу чергу в найближчих, в друзів. Який тут є ризик, Світлана? Тут є такий ризик, що один відомий мільйонер Сорос, чи мультимільйонер, мільярдер, сказав, хто володіє інформацією, той володіє світом. Проблема наших людей в тому, що вони не хочуть уважно вчитуватись і володіти інформацією. Вони привикли приходити і все брати на ура. Тому те, що ми почули за кредити в банках, то що люди вже є певні міфи, вони розказують якісь надумані страшні історії тільки через те, що вони несерйозно до цього самі поставились. Тобто вони не винять себе, винять зразу банк. І тому простіше піти до друзів-родичів, тому що тут не потрібно складати договори юридичні. І другий нюанс, тут не потрібно віддавати. Тобто, якщо в банк по договору обов'язково є стягнення, то позичивши в рідних там чи близьких людей, нема грошей і віддати я не можу. Я віддам, коли віддам. Тобто, як часто між собою рідні, вони позичають безпроцентно і без нотаріальних всяких посвідчень. І це виходить на те, що людина може в будь-який момент прийти і сказати, я не можу зараз віддати, я віддам через рік, через два, через п'ять, через 10, або взагалі не віддам. І це може... стосунки? Це, як то кажуть... У нас не так багато рідних людей, щоб ми могли ризикувати стосунками. Знову ж таки, є така народна мудрість, якщо ти хочеш з кимось спортити відносини, це або дай гроші, або позич гроші. Тобто тут дружба дружбою, почуття почуттями, але якщо йдуть матеріальні якісь нюанси, зразу йде розкол. Все. І, Анатолій, в сюжеті також прозвучало, що студенти і пенсіонери – це група ризику, тому що банки не дуже-то хочуть їм кредити видавати. І часто в оголошеннях можна прочитати. Кредит без довідки про доходи, низька відсоткова ставка. Чи варто скористатися таким кредитом? Я з власної практики просто хочу пояснити. Почнемо з того, що ці оголошення про швидкі, дешеві кредити фактично це не являється кредитом в контексті цивільного права України. Чому? Тому що до мене приходили клієнти, які приносили, до речі, проекти цих угод. Це, іншими словами, як фінансова піраміда, назвати не можна. Тобто схема діє таким чином. Знову ж таки, зупинюся на одному моменті. Як правило, ці організації, чи як їх назвати, беруть назву відомих банків, додають одне там слово чи якусь цифру і тому подібне, тобто вже цим завойовуючи довіру людей. Але як діє ця схема, як я зрозумів з цих договорів, з якими я мав можливість ознайомитися, людина вступає в якусь організацію, скажімо так. Для того вона повинна внести якийсь вступний внесок, але мета – це отримання кредиту. Кредит людина отримає тільки в тому випадку, коли збереться необхідна кількість оцих учасників цього товариства, і вони своїми коштами зберуть гроші
цій людині. Тобто людина певну суму грошей заплатила, але грошей вона ще не отримала. І ні в одному договорі я чітко не побачив терміну, коли вона отримає ці гроші. Тобто однозначно я би застеріг громадян від того, щоб мати справу з такими організаціями і структурами. Наступне, що ще є от в цьому плані цікаво, точно так же є певні споживчі товариства, які там створені з метою придбання автомобілів і так далі, і тому подібне. Дуже уважно треба читати ці договори. Тому що я вже, знову ж таки, вивчав в своїй практиці. Є таке, що ніби ти став власником автомобіля, але поки ти не заплатив останній внесок, ти не став власником цього автомобіля юридично. Тобто в випадку банкрутства цієї організації, розпаду, припинення, фактично людина залишається і без автомобіля, і без коштів. І, Анатолію, банки досить часто хочуть отримати якусь гарантію. Взагалі, що таке порука і що таке заставна? І от які тут є ризики, як їх обійти? Ну, це є види, скажімо, гарантій банку отримання свого кредиту, ну, повернення кредиту. Що таке порука? Порука – це є поручительство однієї кількох осіб за зобов'язанням боржника, так каже в нас Цивільний кодекс. Однак тут також є свої ризики. Це в першу чергу, що поручитель, як правило, і боржник, вони несуть солідарну відповідальність за взятим кредитом. Щоб було глядачам зрозуміло, тобто якщо боржник взяв, наприклад, там 100 тисяч гривень, то в випадку стягнення цієї суми, верніше, в випадку неповернення ним своєчасно, сума кредиту буде стягнута з двох осіб в рівних частинах. Тобто, виходить, що людина нічого не брала, поручилася там за товариша чи знайомого, це, знову ж таки, підстави спортити відносини, і не може і несе цю відповідальність. На її майно може бути накладено арешт, і взагалі це майно може бути вилучено. І ще таке чула, що от банки можуть продавати борг. Чи це законно? Хто такі колектори? І як кожна людина, кожний колектор, напевне, також чогось боїться. Значить, колекторська діяльність в нас не регламентована. То, хоча ходили там слухи про те, що ніби має бути відповідний закон. Це, скажімо так, деякі банки просто заключають угоду з третіми сторонами з метою повернення цього боргу. Я зустрічав, знову ж таки, кредитні договори, де прямо в кредитному договорі передбачено, що банк може передати свої права третій особі. Ну, я вважаю, що це, в принципі, є не добросовісно зі сторони банку, це по-перше, але по-друге, коли людина підписує такий договір, вона його повинна читати. Знову ж таки, ще би на що хотів звернути увагу, от то, що ми кажемо про заставу, там інші гарантії. Навіть є випадки, що в договорі застави вже передбачено, що в випадку порушення зобов'язання перед банком, банк має право звернути стягнення на цей предмет застави. Ну, це, як правило, або квартира, або автомобіль, причому від боржника вже нічого не залежить. Тобто самим договором застави, кредитним договором передбачено цю процедуру, що права на цю квартиру переходять до банку. І, панове, у нас залишається буквально кілька хвилин. Час підбивати підсумки. Якщо терміново потрібні гроші, як їх отримати, звівши ризики до мінімуму? От ми багато сьогодні говорили про суму. Яку суму позичати можна, яка сума є безпечною? От на думку президента Асоціації українських банків Олександра Сугоняко, коли людина бере кредит розміром у 10% його річного доходу, це нормально. А якщо вона взяла цілий свій річний доход, а насправді не знає, як проживе цей рік, чи буде все гаразд зі здоров'ям, чи буде в неї робота, це вже проблема. Але чи дано нам знати, що буде завтра? Що робити, якщо от наші доходи зменшилися, а видатки зросли? Якщо не робити нічого, зростуть відсотки. От які штрафні санкції можуть бути? І от дійсно, от як оцінити цю суму, яку ми можемо взяти безболісно і безболісно повернути?
10% від отриманого доходу, то це, я вважаю, ідеальна ситуація. А от коли, якщо десь відсотків 40 доходу, який людина отримує протягом останнього року, відповідно, в неї є ймовірність, впевнення, чи за цим місцем роботи, чи за іншим, вона зможе отримувати дохід, і для неї в такій сумі цей кредит не буде обтяжливим. А які штрафні санкції можуть використовувати договором повинні бути, банкіри? Так, як правило, банки застосовують штрафні санкції для того, щоб стимулювати своєчасне повернення і обслуговування кредиту. І, відповідно, якщо позичальник допускає прострочення платежу, то, відповідно до укладених договорів, які підписані позичальником, є передбачений розмір можливих штрафних санкцій в випадку несвоєчасності повернення кредиту. Якщо сплатити кредит немає, чим, мабуть, залишається лише померти. Звичайно, ніхто насправді помирати не збирається. Кажуть, що в США взагалі дуже легко отримати навіть живій людині довідку про смерть. Якщо б принести в банк таку довідку в Україні, що людина померла, наприклад, в Штатах, чим ризикує та людина, яка принесла цю довідку, і чи дійсно можуть простити борг? Ну, по-перше, необхідно читати сам кредитний договір. Як правило, останнім часом банки пропонують, рекомендують страхувати ці кредитні договори на випадок смерті і тому подібне. Ну, однозначно, я завжди закликаю не використовувати підроблені, неправдиві документи і тому подібне. Але, знову ж таки, були в мене в практиці випадки, що людина, яка взяла кредит, померла, кредит був застрахований на випадок смерті, тобто і вона звільнялася, тобто її родичі звільнялися від виплати того кредиту, так як стався страховий випадок. І страхову виплату проводила страхова компанія. Любов Володимирівна, чи можуть сьогодні в Україні простити борг? І за яких умов? Адже знаємо, що, наприклад, в Японії можуть простити борг, але до кінця життя, фактично пожиттєво, людина позбавляється низки прав. А в Нідерландах, наприклад, в Австралії взагалі можуть вибачити борг. Якщо людина довела, що вона не змогла сплатити з якихось об'єктивних причин. Ну, я думаю, що такі випадки, про які ви ведете мову, вони виключні. І, знову ж таки, в виключних випадках індивідуальні рішення приймаються для кожного, зокрема. Я вважаю, що це дуже-дуже окремі випадки. І на завершення нашої передачі ми сьогодні багато говорили про неплатоспроможність. От, власне, якщо людина потрапляє в таку ситуацію, вона розуміє, що не можна виплатити цей кредит. Що порадить психолог? Ну, я в першу чергу хочу порадити прислуховуватись до народної мудрості, яка говорить про те, що перед тим, як приймати рішення, необхідно 7 разів подумати, відмірити, а вже потім приймати рішення, тобто відрізати. І в першу чергу не потрібно... Я хочу побажати всім, щоб сприймали себе такими, як вони є, люди. Не потрібно завищувати свій статус, піднімати самооцінку якимись непотрібними речами. Життя, воно взагалі чудове, прекрасне. І навчитись просто себе любити і любити життя. І не, скажімо, не залежати від чогось того, що в житті є не першочерговим. І думати, аналізувати, і завжди планувати. Якщо вже потрапили в таку ситуацію, якщо... як не потрапити в психлікарню? Ну, якщо потрапили в таку ситуацію, то треба мобілізувати всі сили, жодного разу не впадати ні в істерику, нічого, і прийняти рішення, яке би могло просто допомогти вийти з даної ситуації. Можливо, чи якось там попросити допомоги рідних, близьких людей, але просто закінчити цю історію з кредитом, якщо вже таке сталося. В жодному разі не зводити ніякі рахунки з життям, тому що воно того не варте. І завжди в такій ситуації знайдуться люди, які допоможуть. А гроші завжди можна заробити. І взагалі для людини немає нічого неможливого. І якщо у вашому житті складається ситуація, що гроші потрібні терміново, варто, не поспішаючи, усе зважити. Уважно читати документи. Хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі!